Сьогодні до Києва з дводенним офіційним візитом прибув президент Польщі Броніслав Коморовський з дружиною. Найперше він зустрівся з очільником України Петром Порошенком. Докладніше розпитаємо у нашого кореспондента Тараса Корнієнка. Тарасе, добрий вечір. Тож, чи закінчилася вже зустріч і чи відомо вам, про що мали говорити президенти? Доброго вечора, Інна. Польська делегація на чолі із президентом Броніславом Коморовським прибула сьогодні до Києва по обіді. Нагадаю, останній очільник цієї європейської країни був у нашій столиці 22 лютого, коли брав участь у марші гідності на честь героїв, загиблих героїв на Майдані Незалежності, героїв Небесної Сотні. Власне, відразу після того, як делегація прибула до Києва, Броніслав Коморовський прибув до адміністрації президента, де на ганку його зустрів Петро Порошенко, і після цього відразу розпочалася робоча зустріч обох президентів, яка триває і досі. Власне, не секрет, що саме Польща є головним лобістом інтересів України в Євросоюзі, тому сьогодні на сьогоднішній зустрічі піднімалось питання щодо лібералізації візового режиму. Очевидно, це питання буде підніматися на риску у саміті Євросоюзу у травні. Так само польські та українські президенти обговорюють дуже актуальне нині питання співпраці у військово-технічній сфері. Сьогодні ми обговоримо спільні ініціативи щодо запровадження миротворців в Україні, як на лінії зіткнення, так і на неконтрольованій ділянці України-російського кордону. Наша приязнь до України і бажання допомогти ґрунтується на спільному історичному досвіді, а також на спільних інтересах, особливо у сфері безпеки. Дводенний візит Броніслава Коморовського до України продовжиться і завтра, коли польський президент прибуде до Верховної Ради. Він виступить у парламенті. Так само він зустрінеться із прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Так само дуже важлива зустріч буде, дуже важлива подія завтра у Броніслава Коморовського, який о 12-й годині разом із українським президентом відвідують державний меморіал жертв тоталітаризму в Биківні, що на околицях Києва. І саме польський президент 3 роки тому був одним із ініціаторів відкриття саме цього меморіального комплексу. Там знаходяться і могили польських офіцерів, які були розстріляні НКВД-стами наприкінці 30-х років минулого століття під час так званого катинського злочину. Нині триває досі офіційна зустріч двох президентів. Ми чекаємо на прес-конференцію і вже зі свіжими новинами із адміністрації президента підготуємо для вас матеріал о 21-й годині в наступному випуску фактів. Дякую, Тарасе. Отже, це був Тарас Корнієнк, який відстежує візит до України польського президента Броніслава Коморовського.